Well, it's good to be with you again. Добре бути з вами опять. It's been a while, and quite a lot's happened in my life, and I'm sure quite a lot's happened in your life since I was last here. Досить багато часу вже пройшло, і дуже багато чого було в моєму житті помінялося, я уверений, в вашому житті також. Well, I'd just like to start off by just putting the question to you about how awesome it would be if you could have the power of the universe within you. Я би хотів вам задати таке питання, може почати з цього, що наскільки сильно це би було, і наскільки сильно це є, щоб мати силу всієї вселеної в собі, внутрі. It'd be such a wonderful thing to know everything about creation, to know everything about science, to know everything about everything. Чи не було би прекрасно, щоб ви могли знати все повністю насчет фізики, хімії, насчет всього творіння? Ви б мали це знання в собі. But I'm sure, like most of us, have sat in the school exam room, and you sit down and you realise you don't know much at all. І я знаю, що багато з вас, навірно, це переживали, коли ви сидите на екзамені в школі, і ви туди розумієте, що ви много чого не знаєте. I just want to talk and focus about Я б хотів поговорити, сфокусуватися на just having the power of God within us. На тому, щоб мати силу Божу внутрі нас. And I think, for obvious reasons, often in the church we get caught up with Jesus in the wrong place. Дуже часто в церкві ми знаходимо, що Ісус не в тому місці, де треба. Ми розуміємо. Either we're in the wrong place, or we have a picture of Him in the wrong place. Або ми не є в правильному місці, або ми маємо його в воображенні, його не в правильному місці. Because in Isaiah chapter 9, we have в Ісаї у 9 главі we have an explanation of Jesus, it was telling us about the future. Там є про то написано, що описує Ісуса про на майбутнє, хто він є. That a child would be born, що дитина буде народжена, a son would be given, син буде даний, but also he would be an everlasting father. Але в той же самий час він буде батьком, який перебуває в вічності. And certainly in my country, in England, we celebrate Christmas and we have a picture of Jesus as an infant. В моїй країні, в Англії, ми празднуємо Різдво, і там Ісус як маленька дитина в яслях. And we spend a lot of time focusing on Jesus and his time on earth. І ми фокусуємося на дуже багато часу проведення Ісуса на землі. But we don't spend much time focusing on where Jesus is now. Але ми не сильно фокусуємося на тому, де Ісус зараз перебуває. And I think the key to our victory is appreciating the power that God has now. І ключом цього є це визнання того, щоб знати сили Господа, де Господь є зараз. Because God is very close to us. Бог, він дуже є близько до нас. And so close to us, sometimes we just don't appreciate it. Настільки близько, що ми деколи тим і не цінимо. And I'll give you a little example of this. I have a 7-year-old boy. Дам вам один приклад. У мене є 7-річний хлопець. And we have a very close relationship. У нас такі близькі стосунки з ним. And putting it aside for a moment. Просто забудьте про це на минуту. It's about 11 or 12 years ago. 11-12 років назад. I spoke to our church and I said, я говорив у своїй церкві. There's so many things happening in our region. Дуже багато речей в нашому районі происходить. Which are unchristian and go against what we believe. І я сказав, що вони не цілком цінності мають не християнські і йдуть в розріз тому, чому ми учимо. So we can either pray for new leaders or we can become the new leaders. Ми можемо молитися за нових лідерів або стати новими лідерами. Дві речі є. And we were quite a small church. Ми маленькою церквою були на той час. So the question was, well, how do we become political leaders? І питання таке ми собі задавали, як нам стати політичними лідерами. And it all started, I may have told you this before, but it all started and I put myself forward for election. І все почалося з того, що я виставив свою кандидатуру на посаду. And every politician promises you something, but all I did was promise the people that Jesus would be involved in the politics. Всі хтось щось пропонують, політики щось обіцяють, а я пообіцяв, що Ісус прийде в політику. But on the basis where I live, 95% of the people don't go to church. We didn't think that was a vote winner. І де я живу в моєму місті, 95% людей вони в церкву не ходять. І ми думали, все завалилося. Но не виграємо. I got elected. Мене вибрали. And
And I've been a politician and a church leader for many years now. Я був політиком і церковним лідером уже багато років. But one thing I always said was that we would have integrity in our local government. І що я казав, у нас буде чувство таке, не чувство. So I work very. У нас буде відкритість в нашому парламенті, в нашому лідерстві. So I work very closely with the police and with the authorities. Я співпрацював з поліцією і з властями близько. But I remember talking about being close to God and not recognizing God. І я пам'ятаю, що я був дуже близько з Господом, і я його не узнавав. Quite often I take my wife and my 7-year-old boy with me on different events. Дуже часто я брав свою дружину, свого хлопця на різні мероприятия. And until about 2 weeks ago, I was actually the mayor of our town. До 2 тижнів назад я був мером нашого города. Which doesn't really suit me because the mayor has to wear fine red robes. Воно мені не підходило, тому що мер, він носить такі одежди дуже дорогі на собі. And gold chains and Золоті цепі, шапку позолочену. But this is the story I want to get across. Що я хочу вам сказати? We had one of the churches invited me to attend as mayor. Одна із церков мене запросила, щоб я прийшов як мер. And we have a tradition in our country. У нас традиція в нашій країні є. That if the mayor comes to town, everybody else comes to town, goes to church. You know, so the mayor comes to church, everybody else goes. Якщо мер йде в церкву, тоді всі останні йдуть у цю церкву. So you can imagine this. We have to close all the roads down. Уявіть собі, всі дороги перекрили. We have the town band of about 100 people playing drums and musical instruments. Коротше, там 100 чоловік десь у них така хор цілий оркестр на барабанах грають і так далі. And we have the army cadets, we have the air cadets, we have the sea cadets. Там і моряки, і морська піхота, і воєнні всі вистроїлися. Кадети. I just decided with my wife, she said, because my wife doesn't like all this ceremonial. Моя дружина не полюбляє ці всі церемонії такі. So she decided with Joshua that they would go to the church early and they'd meet us there. І вони рішили, вона з Джошуом вирішила, що вони підуть у церкву і там мене будуть чекати. So I walked into the church with all my robes. Я прийшов у церкву з усьому одіянні такому. And I had Justine on my left and my son on my right. Джастін з лівої сторони, мій син з моєї з правої сторони. I had the mace bearers and the police either side of that. Поліція з обох сторін охороняє. And this is the point. Що я хочу вам сказати? Because the minister of the church Служитель церкви said, would we all please now stand and wait for the mayor? І цей служитель сказав, будь ласка, встаньте, зараз привітаємо нашого мера. So Будемо чекати на нього. I'm standing next to my little boy. Я стою біля свого хлопця, And he keeps turning around. а він оглядується. And I whispered to him, I said, what are you looking for? А я його прошу, що ти дивишся, за ким ти дивишся? And he said, the mayor's coming. Мер зараз прийде, він каже. And it's a long way of explaining a simple story. Я не хочу вам зараз довго поясняти цю коротку історію. But as far as Joshua was concerned, I was his dad. I wasn't the mayor. Джошуа, він мене бачив як свого батька, але він не бачив мене як мера. And even when I stepped down, I don't think he fully appreciated that I was the mayor for several years. І навіть коли я вже перестав бути мером, він так і не зрозумів, що я був мером. Декілька років. And the reason I say this, I think in the church we can often put God somewhere where he isn't. Ви знаєте, в церкві дуже часто ми можемо поставити Бога на таку полочку, де він не є. Because we are told that we are temples of the living God. У Писанні написано, що ми є храм Духа Святого. God lives within us. Бог живе в нас. God lives within our households. Бог живе в наших домах. We are sons and daughters of the living God. Ми сини і дочки живого Бога. And often in our church meetings we just pray. Дуже часто ми молимося на нашому церковному служінні. We pray for the presence of God. Для присутності Божої. And people are looking around and thinking, what's going to happen? І люди оглядаються і думають, що зараз станеться. And what we got to remember is God came in with us. Ви знаєте, що нам треба пам'ятати, що Бог, він з нами має роботу. Because we are temples of the living God. Тому що ми є храм Бога живого. So the power of the universe, knowledge of the universe is within us. Сила всієї вселенної, розуміння всієї вселенної є внутрі в нас. Because we follow a king who has a kingdom. Тому що ми слідуємо за царем, який має своє царство.
And as Christians, we believe that God is in the business of, or in the process of establishing His kingdom. І ми віримо, що Бог він зараз у процесі, щоб насадити своє царство. And God invites us, He calls us Бог нас запрошує, він нас призиває, to be involved in the process or in the outworking of His kingdom. щоб ми були в процесі і робили в його царстві. Now, when I was the mayor, I used to meet with the police, and the police would tell me what was going on in the community. Коли я був мером, мені поліція розказувала, що в городі And I think происходить. likewise in the kingdom of God, God calls us. He invites us to be involved in His affairs. Бог нас запрошує в його, так же само в його царстві, він нас запрошує, щоб ми були повністю заінтересовані в цьому, що він робить. And He puts in our hearts the concerns of the community. І він вкладає в наше серце якби переживання за людей, де ми живемо. If we just take ourselves back to the time when Jesus walked on this earth. Давайте просто подумаємо, порозмишляємо над тим, коли Ісус був на землі. You know, the disciples saw some miraculous and amazing, totally amazing things. Учні, вони бачили дуже потрясаючі речі, чудеса. And it's one of those things I often try to get my head around, the fact that І інколи я просто роздумую над тим і думаю над цим фактом. we often talk about the victory after the cross. Ми часто говоримо про побєду після Христа. But these disciples who followed Jesus saw many, they actually saw the power of God within them because they raised people from the dead before Jesus had gone to the cross. Але подумайте над цим, це ученики ходили з Ісусом, вони бачили, наскільки люди навіть з мертвих піднімалися, навіть до Христа. And in John chapter 14, Jesus makes it quite clear У 14 главі Іоанна є написано, that because He's going to His Father, they will do even greater things. тому що я йду до свого батька, ви будете робити речі навіть більше, ніж я роблю. Now I think too much. Ви знаєте, я думаю слишком багато. And I just think some of those disciples must have been like me, and they must have seen people raised from the dead and think, when Jesus said you will do greater things, what on earth could be greater than that? Ви знаєте, я думаю, що багато з учнів були такі, як я. І коли вони бачили, що Ісус піднімав мертвих, воскрешав, вони думали, що ще більше може бути, чим це. Yeah, but Jesus wanted to establish His kingdom. Але Ісус, Він хотів насадити своє царство. And we know that He did Утвердити своє царство. we know that He did much in the supernatural. Ми знаємо, що Він багато робив у духовному. And He's saying to the church, He was saying to the disciples, He says to the church today, you will do even greater things. І Він сказав своїм учням, Він сказав своїй церкві, ви будете ще більше робити, чим це. Now, I don't know about you, but I haven't seen, from my own eyes, too many people raised from the dead. Я не знаю, як насчет вас, але я не бачив слишком багато людей, які воскрешали з мертвих, поки що. I have seen people raised from the dead. Я бачив деяких людей, які воскрешали з мертвих. But, you know, it's something in what Jesus was saying to the disciples which is so important for us to get hold of. І я знаю, що це дуже важливо, те, що Ісус сказав своїм ученикам, за що нам треба ухватитися. Because I used to spend a lot of time praying for people who are sick. Я багато часу проводив, щоб молитися за людей, які були хворі. I came to a realization that the greatest healing that anybody could ever experience was to actually have true salvation. І я порозумів, що саме більше зцілення, яке ти можеш отримати, це познати покаяння настояще. It's firstly to know the Father, and Перше це знати батька, і друге, so firstly to know the Father, and secondly to know the works of the Father. а друге знати його діла батька. Because for my son, when I was mayor, for my son, it was no good for him just to know me as mayor. He had to know who I was, what was it within me. І для мого сина, наприклад, це не просто було для нього добре знати мене як мера, але він хотів знати глибше, хто я дійсно є. Because my son and my wife were very privileged that they knew me as a person. Моя дружина і мій син, вони мали таку привілегію, що вони знають мене лічно. Not as an elected office which other people saw me in. Не просто як когось, кого вибрали, як другі люди на мене дивилися. Now I decided to take a year out of politics. Я вирішив, що мені треба передишку зробити на 1 рік з політики. And we have a big election next year which I shall be standing in. На другий рік у нас велике опять вибори будуть, і я буду свою кандидатуру ставити на вибори. The main reason we wanted to get a new focus on a new vision for the church. Перше, це нам треба новий фокус для нашої церкви. But it's interesting because when I first stood for local government, I was the only Christian in the area. Що інтересно, що коли я стояв перший у нашому парламенті місному, то я був один християнин у ньому. But now when I meet with any other elected official in our area who holds a senior office, але зараз, коли я дивлюся в нашому регіоні
зустрічаюся з людьми, які мають високі позиції. Not only are they all Christians, Не то, що вони всі християни, but they all come to my church. але вони навіть приходять в мою церкву. So we may be still one of the smallest churches in the area, Можливо, ми сама маленька церква в цілому районі, поки. but we are certainly the most influential because we are responsible for the police, we are responsible for the schools, and we're responsible for the roads and the highways. Але ми саме більше маємо впливу, тому що ми відповідальні за дороги, дорожній транспорт, за поліцію, за школи, всі в церкві. I believe that only God can empower that, and only God can bring that release. І я вірю, що Бог, Він може давати силу на це, і Він може висвобождати в це, лише Бог. But what we found now is with other churches are working very closely with us. І зараз, що ми знаходимо, що другі церкви не дуже близько з нами співпрацюють, But more Christians are standing for election. але більше і більше християн не стають на вибори. And we're still in a situation on any particular Sunday when only 5% of the population go to church. І ми все одно 5% всієї нації, які say it again, sorry. That only 5% of the people go to church on a Sunday. So although we've increased in influence, numbers haven't increased. Навіть якщо ми маємо вплив, числа не помінялися, все одно 5% лише приходять у церкву. But when we look back, we can clearly see that it was God who called us to be involved in the affairs of His kingdom and to put His spiritual affairs into the area that we live in. Але коли ми дивимося назад, ми розуміємо, що це був Бог, який дав нам цю власть, щоб ми могли впливати. And one thing what happened a few years ago in our country, it became illegal to have prayers at any government meeting. Декілька років назад це стало нелегальним, щоб мати молитви на уровнях таких, на парламентських уровнях, щоб молитися. But one thing I brought in our council is that before all meetings, everybody has to stand for prayers. Але перше, що я приніс в наш регіон, це всі ми вставали перед кожним нашими зустрічами, вставали на молитву. Now it's interesting because now I've stepped down. Our new mayor, who's a non-believer, has insisted that prayers continue. Інтересне це, що коли я зараз уже не мер, я зняв свою кандидатуру, новий мер, який зараз є, він сказав, що молитви треба продовжувати. Він не християнин. And I spoke to him about this, and he said the reason is he doesn't want to upset the church. І він сказав, каже, причина для цього, чому я так говорю, що я не хочу обідати церкву. Because although the church only have 5% of the population, Церква лише має 5% людей в ній. we seem to have some kind of influence which changes everybody else's mind. Але в нас є якась міра впливу, що вона впливає на всіх других у городі. So my point is really, I'm not trying to build up our church back at home. Що я хочу, це не виставити нашу церкву, яка вона мощна там в Англії, але я хочу щось принести вам. Although you may be small in number, you can influence a major city. Якщо ви навіть маленькі в чисельності, ви можете все одно впливати на город цілий. Because if you have the power of God within you, тому що якщо сила Бога є внутрі в тобі, you have the power of the universe available to you. Тому що внутрі в тобі тоді є сила всієї вселенної. Anything can happen. Хоч що може статися. Now I think often when we talk about the supernatural, we get confused with the occult. Дуже часто, коли ми говоримо про щось супердуховне, сверхдуховне, ми таке маємо представлення окультивної якоїсь організації, чогось окультивного. But we must appreciate that as Christians we are spirit-led. Але ми мусимо розуміти, що ми движимі духом, як християни. So we have to get involved in what is spiritual. І нам треба хотіти бути у всьому тому, що є духовним. Now Jesus said, Ісус сказав, that you are of this world, but I am not. Ви є частиною цього світу, а я не є частиною цього світу. And Jesus explains in detail that he was of another realm. І Ісус, він пояснював, що він є з другого виміру повності. Now we have an amazing account in scripture of Jesus meeting a woman at the well. Пам'ятаєте це місцеписання, де Ісус зустрічається з жінкою біля колодця? That Jesus is talking about everlasting water. Ісус говорить про воду, яка є вічна. And the lady at the well, she's talking about the natural water. А жінка при колодці говорить про воду, яка є в колодці. And we have basically two people talking about two completely different things. У нас двоє людей, які говорять повністю про дві різні речі. She was talking about the natural, he was talking about the supernatural. Вона говорить про натуральне, він говорить про сверхнатуральне. And at the end we know that she turned around and she said, "Sir, give me some water so that I may never have to come here again."
І в кінці вона каже, дай мені такої води, щоб я сюди більше не приходила опять. And it's the same with us. We can get so drawn up in natural things that we forget the supernatural. Ви знаєте, так часто ми можемо бути захвачені в натуральному світі настільки, що ми не бачимо сверхнатуральний світ. Because in the natural we have certain things like we have senses, we can smell, we can taste, we can see. В натуральному ми можемо, у нас є деякі чувства, ми можемо бачити, переживати щось. But if we truly embrace the supernatural, Але якщо ми приймемо в охватку супернатуральне, the gifts that we talk about or spoken about in 1 Corinthians 12, дари, про які ми говорили у Коринфянах у 12 главі, про які говориться, and other gifts may be freely available to us. другі дари можуть бути відкриті для нас. Now it's interesting, the question was asked earlier on. Дуже важливо, дуже таке інтересне питання, яке було задано раніше. You know, basically, what happens if you're in a room and somebody asks you to pray for them and you haven't got the gift of healing? Що якщо ти знаходишся в кімнаті, тебе попросили помолитися за когось, а в тебе цього дару нема. And often in my life, people have asked me for something which I think I haven't got a gifting in that. І дуже часто було таке, що мене просилися помолитися за щось, а я думаю собі, то в мене такого дару нема. And I know God gives people particular gifts. І я знаю, Бог дає особливі дари кожному із нас. But I found my experience that if I haven't got that gift and I'm in a situation when I really do need it, Але дуже часто, що я переживав, що коли в мене немає цього дару, а я в цьому нуждаюся на даний момент, then I usually take on a situation and I say, God, you are alive within me. You deal with it now. і я тоді кажу, Бог, ти живий в мені, зараз це все я тобі передаю. And just handing things over to God, it's amazing how many times He steps in. І коли ви передаєте цю ситуацію Богу, потрясаючи скільки раз Бог, він втручається в цю ситуацію. And I remember one time we had, we had a brand new hospital built. Я пам'ятаю, одного разу построїли цей новий госпіталь, цю лікарню. And for some strange reason, the local authorities at the time, І странно так, але якби авторитетні люди при власті одного часу decided that they would dedicate it to as a Japanese healing garden, and they had all these people from Japan come over just to do some chanting and anointing. І вони вирішили, що чомусь вони передадуть це ісцілення японцям якимось. Ці японці приїхали, проставляли всі ці побрякушки і помазання робили все. And I was invited as a politician. І мене запросили як політика. And in my heart and in my spirit, I was not happy with what was happening. В моєму серці, в моєму дусі я не радувався цьому всьому. This fantastic, lovely hospital building was being dedicated to false gods. Прекрасна лікарня, вона була передана фальшивим богам. And I mean, these Japanese people had some lovely robes and they looked really good. Ці японці, у них там прекрасні одягання були, знаєте, священники і все. Хорошо виглядали. And I just remember, I just called from within me and said, you know, what do I do? І я пам'ятаю, я так собі питання задав внутрі і сказав, Бог, що мені робити? And I remember, I can't speak any Japanese. Я по-японськи не говорю. I can't speak any Ukrainian. Навіть по-українськи не говорю. But I just thought, you know, God just said to me, all I have to do is Але я подумав, я це так почувствував внутрі. just touch this Japanese leader, just shake him by the hand. Просто потряси руку цьому японцю. And I would have imparted God into his life. І передай Господа в його життя. And it was interesting because as I took him by the hand and I just shook his hand, Я пожав йому руку. all of his colleagues, all at once, just suddenly looked at me. Всі його колеги, які були з ним, всі на мене подивилися зразу. And I realized then І я поняв тоді, that I didn't have to say anything мені нічого не треба було казати, because I knew what happened and his colleagues had known what happened. тому що я знав, що сталося, і його всі колеги поняли, що сталося. And the other 100 or so people were completely oblivious to what had just happened. А всі останні 100 людей, скільки там їх було, вони поняття не мали, що сталося. But it's interesting because within 2 or 3 weeks, we had the water flowing through the hospital and lovely Japanese gardens. Через 2-3 тижні пройшло, там така вода протікала через всю лікарню, там прекрасні японські сади. But within a very short time, all the gardens died. Дуже короткий період часу пройшов, всі сади умерли. And then the authorities came in and said, actually, it's not healthy to have water running around a hospital and through a hospital. І прийшли ці з власті опять і сказали, взагалі це не здорово мати воду, щоб протікала через цілу лікарню. It may look good. Гігієна не дозволяє. It may look good, but it carries disease. Вона прекрасно виглядає, але вона всі ці бактерії через неї проходять. So Болезні всякі. they decided to scrap the whole Japanese theme of the whole hospital.
І вони вирішили повністю все це убрати, всю цю японську кухню убрати повністю з цієї лікарні. And then they came to the churches to ask what we should do for a new theme. І вони прийшли до церкви і нас і спитали, що нам робити, як якусь нову тему. So now we have a prayer room in the hospital. Зараз у нас є молитвена кімната в лікарні. We have a nice cross. Прекрасний хрест. And we have a nice plaque that says this is built for the glory of God. І там така надпись, ми зробили табличку. Це построєно для слави Господньої. But I often think if we had challenged the Japanese gardens in a very physical way. Але знаєте, що я думаю над цим? Я думаю, якщо б ми кинули визов цим японським садам у лікарні фізично, rather than just step back and say we don't know what to do, God, you deal with it. Вмісто того, щоб сказати, ми не знаємо, що робити, Бог, ти цим займайся зараз. Then I'm sure that we wouldn't be where we are today. Я уверений, що ми б не були в тій позиції, в якій ми є зараз. Because we just have sometimes to really just say, look, God, I believe in the supernatural. I believe in your power. Нам треба сказати, Бог, я вірю у супердуховне, я вірю в твою силу. Even if I have no idea how it's going to be outworked. Я не знаю, як воно може бути, в мене навіть ідеї не, як воно може статися. Because we don't have all the answers, do we? Тому що у нас нема всіх відповідей. But God Чи не does. правда? But God does. Але Бог має. So we have to be, as we can sort of, in the natural we can smell and we can see. In the supernatural we have to latch onto supernatural things. Як натурально ми можемо все запах мати і бачити, так же само ми we can have it in supernatural, sorry. Sorry. We just have to believe in supernatural things. Нам треба вірити у супердуховне. Because at the time of the cross, the resurrection, the ascension, тому що у час Христа було воскресіння. Something was released to the church. Дещо було висвободжено для церкви. A power was released to the church. Сила була висвободжена для церкви. And it's demonstrated in different ways and through different ways in different types of churches. І воно було це продемонстровано через різні путі, через різні церкви. But it is the same power of God. Але це та ж сама сила Бога. Because we talk about body, soul and spirit. Тому що ми говоримо про тіло, душу і дух. But really we got to get our minds to think that we are a spirit. Але нам треба зафіксувати це в нашому розумінні, що ми є дух. With a body that has a soul. І з тілом, яке має душу. Because once we become born again Christians, our spirit becomes alive. Коли ми стаємо новонародженими християнами, наш дух стає живим опять. And then we become primarily spirit. І тоді ми стаємо духовними существами. A spirit that has a soul which lives in the body. Дух, який має тіло, дух, який є душею, який має тіло, живе в тілі. And we have to become careful because if our soul is not governed by our spirit, нам треба бути осторожним туди, тому що якщо наша душа, вона не є відома нашим духом, it will be governed by our flesh. Наша плоть візьме силу. Which is why fasting is so important in our Christian life. І зато пост, він дуже важливий в нашому християнському житті. Because it's learning to put the flesh into submission. Це учитися, це якби практика в тому, щоб смиряти нашу плоть. In Matthew 10 verse 20 it says 10:20 Матфія є написано. For it is not you who speak. It is not you who speak. Тому що це не ти, тот, хто говорить, but the spirit of the Father who speaks in you. Але дух батька, який говорить в тобі. Matthew 26:41. 26:41 Матфія, так же само. The spirit is willing but the flesh is weak. Дух він є сильним, але плоть є слаба. 2 Timothy 1 verse 7. 2 Тимофія 1:7. For God has not given us a spirit of fear. Бог не дав нам дух страха, but of power. Але сили. This is quite awesome, isn't it? That the power of God Це потрясаюче, що Божа сила is available to us. Вона є для нас. And if we are spiritual beings, then we do spiritual things. Якщо ми є духовні люди, то ми маємо робити духовні речі. That God gives us the ability to choose. Бог нам дає свободу вибору. Now, at the beginning I spoke about the power of the universe, the knowledge of the universe. Вначалі я говорив про розуміння всієї вселенної. But if you believe in God, якщо ви вірите в Бога, if you believe God is within you, якщо ви вірите, що Бог внутрі у вас, and if you believe that God has the knowledge of the universe, якщо ви вірите, що Бог має мудрість і розуміння всієї вселенної, then surely you have the knowledge of the universe available within you and to you.
Так же само ви маєте цю способність мати розуміння всієї вселеної внутрі у вас. I just want to take this a little bit deeper. Дайте я ще глибше це візьму. Because God has so much in store for us. Тому що Бог має слишком багато для нас. Because so often we're looking at God to come in and do a mighty move when He's already equipped us to do it. Ми часто дивимося на те, щоб Бог прийшов і щось потрясаюче зробив, але Він вже нам це дав. You know, we could be praying for this city and saying, God, make a move, do a move. Ми можемо молитися за цей город, казати, Бог, двигни цей город, двигайся в цьому городі. Because we can look at, in any city in the world, we can look at a city and just see chaos. І в будь-який великий город по цілому світі ви подивитеся, і ми можемо бачити хаос всюди. And we can ask God and say, what is the solution to the chaos around us? І ми можемо до Бога прийти і сказати, Бог, де є вихід з цієї ситуації в цьому городі? And we can pray and we can pray and І pray. можемо молитися, і молитися, і молитися. And it is good to pray, believe І me. це добре молитися. And sometimes we see no answer to prayer whatsoever. І інколи у нас не є відповіді на наші молитви, кажеться. And sometimes in my prayer life, I've been praying to God and I've been seeking Him and I've been saying, well, why has nothing happened? І інколи я шукаю Господа і прошуся, чому нічого не стається, Господь? And so often I've got this response and the feeling that God is saying to me, І дуже часто мені Бог каже, because I've told you to do it, why are you asking me? і Він мені просто каже, я тобі це сказав робити, чого ти мені за це питання задаєш? Because the Father has placed each one of us in the midst of chaos. Тому що, якщо ви подивитеся, то кожен із вас є насаджений у середині хаоса. Because we are the answer in our families, we are the answer in our neighborhoods, we are the answer in our communities. Ми є відповіддю у нашому по сусідах, ми є відповіддю в нашому городі, ми є відповіддю в нашій сім'ї. And I think once we can embrace that, we may not know how God is going to work it out. І коли ми це приймемо для себе, ми можемо не знати, як це Бог буде через це робити. But we just have to believe. Але нам треба вірити просто. No, God is raising up an army of ordinary people. Бог, Він піднімає армію простих людей, Who can do extraordinary things. які можуть робити речі, які не є прості. Now, about 2 kilometers from my house, Десь 2 кілометри від мого дому we have a national park. у нас є національний великий парк. And on the national park, we have a cluster of rocks. І у цьому парку є каміння, And they're painted white. покрашені білим. And the reason they're painted white Чому їх покрасили білим краскою? is because many hundreds of years ago, Декілька століть назад a man of God decided to stand there and preach. один муж Божий, він там стояв і проповідував. Він вирішив, що він там буде стояти і проповідувати. Now, actually, I might have some photos I can show you later, but У мене, може, є фотографії деякі, of the подивлюся. rocks. Каміння. But if you see these rocks today, you would think, what a ridiculous place to preach from. Якщо ви подивитеся на ці каміння сьогодні, ви думаєте собі, це щось ненормально отсюди проповідувати. Чого такий вибір зроблено? Because at the time there were no houses, there were no people. Там не було ні людей, ні домів, нічого. Пустота. But this man, he received from God that he had to stand on his rock and he had to preach. Але цей муж Божий, він получив від Господа просто стати на ці камні і проповідувати там. And he just had to proclaim and preach that the southwest of England would belong to God. І він там стояв, проповідував і провозглашав, що западна південна частина Англії, вона буде для Господа. And he arrived with a couple of friends and he stood and he preached. І два його друга прийшли, він прийшов там, став і проповідував. But what amazed him was Провозглашав. how many people started to arrive. І що потрясаюче сталося, що люди почали сходитися. And I've read his diary, and his diary said that he thinks over 4,000 people were there. І я дивився його записники, там написано десь коло 4,000 людей прибуло. And on that day, over 4,000 people gave their lives to Jesus. І в цей день біля 4,000 покаялось. And because of that day, every single village, every single town, every single city in the southwest of England now has a church. І з-за цього одного разу, що стільки людей покаялося, у нас зараз на западі, півдні Англії, у кожному маленькому селі, в кожному городі є церква. Now, you may have heard of that man, you may have not. Може, ви чули про цього чоловіка, може, ні? That man was called John Wesley. Джон Веслі його звати. And he went out and the Methodist church formed. І він почав методистську церкву. But it's interesting because I said to our church last year І прошлого року я казав нашій церкві, that I thought we should go and preach on the rock.
all of us. І я сказав своїй церкві, нам треба всім іти і проповідувати на камені. And whatever God had placed in your heart, just speak it out and preach it out. То, що вам Бог, що би не вклав в ваше серце, якщо це Боже, проповідуйте, провозглашайте це. Now, it was quite funny because it was a day a bit like today, a hot day. А жаркий такий день був, може, як сьогодні день. But those of you know your history in John Wesley, he had a white horse. He always rode on a white horse. Може, хтось читав історію Джона Веслі, може, ви знаєте, але в нього все був білий кінь. And as we stood on this rock and preached, we could see in this distance this white horse walking towards us. Що інтересно сталося, ми виїхали туди, і ми там проповідували, провозглашали на цьому камені. Інтересно, що було, що білий кінь откудись взявся і до нас почав прямувати. There were no other horses, just this one white horse which came all the way up to us. Другі лошадки там ходили, але цей білий кінь до нас прямував. And about half an hour later, it went back past us now it had been saddled up and someone was on it. І десь півгодини спустя по тому хтось вже мав сидіння на ньому сідло і проїхали біля нас, на сідло біля нас. Now for us, you see, we could try and reason out what on earth that message was supposed to be, but Ми можемо думати і розмишляти, що це було, що це за послання. we could come out with a good teaching on it. Можемо хороше вчення з цього возобразити. We could write a book on it. Можемо написати книгу. But all it was a white horse coming towards us and going back. Все, що було, це білий кінь до нас прийшов і уйшов. Все. Now we could question that, but all we had to do was believe, and really all we sensed was that God was with us. Ми можемо задавати багато питань, але все, що нам треба зробити в цьому випадку, це повірити, що Бог був з нами, і все. And I just believe that God is birthing something in all of us, І я вірю, що Бог, Він дає народження чомусь новому кожному із нас, which is going to change nations. яке буде міняти нації. Now with John Wesley, what he realized, if you could change a small community, Що Джон Веслі мав унікальне, що він міг поміняти маленькі городки. you didn't have to focus on the whole southwest of England. Нам не треба фокусуватися на переміні всього западно-південної частини Англії. If you just focused on your small village Сфокусуйтесь на маленькому селі. and let somebody else focus on their small village, Хай хтось другий сфокусується на їхньому селі. then all you had to do was allow God to join up the dots. І потім дайте Богу, щоб його соєдинив. And so it is. I think with yourselves, you may say, well, we are not large enough in number, І ви можете сказати, наша церква невелика, нас не є багато, but God can join you up with the dots. але Бог може вас соєдинити по точках. Now it's interesting because when I share tomorrow, Інтересно, то, що я буду ділитися завтра. I'm just going to list how many churches have actually asked me to carry their goodwill and blessings to you. Я хочу вам передати, просто сказати, що скільки церков це потрясающе хотіли передати їхнє благословення вам. Now I've been to the Ukraine before, but no one's ever said, as a church, please pass on our support. Я був на Україні і до цього, але ніхто мені не сказав ніколи із церков, будь ласка, передай нашу підтримку їм. But when people found I was coming, it was interesting how people actually phoned me up and said, please, when you go there, say that our church is in support of the church there. І я хочу вам сказати, що з цього разу, коли я їхав сюди, на Україну, до Києва, це потрясаюче, скільки людей дзвонило мені і казали, будь ласка, передай їм, що наша церква стоїть з ними. Because I believe God is joining up the dots. Тому що я вірю зараз сильно, що Бог соєдиняє його точки. Because one thing that we found when I stood for election, Одне, що ми винайшли, коли я поставив свою кандидатуру на вибори. we may only have a small percentage of people go to church, Можливо, ми маємо маленький процент людей, які приходять у церкву. but we discovered we had a very large percentage that had Christian values. Але ми винайшли те, що багато людей мають християнські цінності. So the people might not have thought they wanted a Christian to be elected, but they wanted somebody who stood for something which was moral and right to be elected. Вони, можливо, немного людей хотіли, щоб християнина вибрали, але вони хотіли когось, хто би мав хороші моральні цінності. Now, what we do in our country is all the mayors in certain regions get together on a very regular basis. А що ми маємо в нашій країні, що мери вони збираються з різних регіонів в місті? З once a month? About every 2 months. Кожні 2 місяці приблизно. Now, it's very interesting because Дуже інтересно. where we are, my town is very close to the border of another county. Дуже є інтересним то, що мій город, він є дуже близько з другою областю.
на границі з другою областю. I got invited with many of the mayors to this other county, the town in another county. І мене запросили в другий город, в другій області, другий мер. And there's always been a bit of friction for over 1,000 years between the two towns. Більше як 1000 років, навірно, були деякі недорозуміння між цими двома городами, нашим городом і їхнім городом. Even that in our county, the mayor of my town always goes before all other mayors. Okay. When we meet. No, you say it again as well. Yeah. Sorry, In my county, в нашій області, when all our mayors get together, my town always take priority. коли всі наші мери збираються докупи, наш город, наш мер, він веде, ведучий є. It's all due to how long we've been in existence. І це лише про це говорить, скільки років ми існуємо. Дуже багато років. And when we go to the town across the border, і коли ми переходимо у другий город через границю, they know that, so вони це знають, і they do everything in reverse order, so I have to go last instead of first. І вони спеціально все перекладають так, щоб я посліднім заходив. So I went Тому що все перший цей город, розумієте, так? I've been there several times before, but they had a new mayor. І я там був декілька разів, але в них тут новий мер появився. And it was very interesting Інтересно це. Because we had an election and I'd been re-elected. У нас були вибори, мене перевибрали опять. And I went to the town and their mayor stood up in front of about 500 people. І коли я прийшов в цей город, цей мер, він став десь 500 чоловік десь там було. And said, I believe in the presence of God that I need to repent before the mayor me. І він став і сказав так: я вірю в присутності Божій, що мені треба просити прощення і покаятися перед цим мером. Because for over 1,000 years we've mocked each other, but we should really work in the harmony. Тому що більше як 1000 років ми один проти другого виступали ці города, але зараз нам прийшов час рішити, щоб співпрацювати в гармонії. Then he asked the other mayors of his county and the mayors of our county what everybody thought. І потім він спитав мерів предыдущих його області і нашої області, що вони думають по поводу цього. Now, I hadn't realized this, but what we suddenly realized that out of the 20 mayors there, all of them were born-again Christians. І я цього не розумів, але всіх 20 мерів, які були там, всі були сверхнароджені християни. So what I thought in my town is I'd beaten the odds. But then we found that all the other church leaders, they're all church leaders, they're all done the same. І все, що я поняв, все, що я думав про себе, що я був один такий відрізнявся з усіх остальних, я був один християнин, мер. Але ми поняли, що всі остальні мери, вони теж лідери церков. No, it's not the same now, but it's amazing that one. Зараз так само нема, але in that one term of office, that all of us could get together and pray. Але це потрясаюче, це один час такий був, коли ми всі могли зібратися в місті і молитися в місті, як християни. And now in all our councils and all our local governments across the southwest of England, we have prayers before council meetings. І зараз по цілій западно-південній частині Англії, по всіх офісах, в райвідділах всіх є, все починається з молитви. And on my council we have we had a Muslim leader. У нашому районі у нас був мусульманський лідер, один з них. And I remember I said to him that one particular. Я пам'ятаю, я сказав йому один раз. At one particular time that we got to stand up and we got to pray about Jesus. І я йому сказав відкрито, що ми зараз станемо і будемо молитися до Ісуса. And I'd fully understand if he didn't stand. І я його розумів. Я сказав йому: я тебе розумію, якщо ти не встанеш на молитву. And this is the truth. This was actually written down in our local newspaper. Взагалі це у нашій газеті написали. But the Muslim leader stood up and he said, "I believe your God at this time has more power than mine." І цей мусульманський лідер, він встав в місті, він сказав: я вірю, що твій Бог має більше сили, ніж мій Бог у цей час. Now the sad thing is he never got re-elected. Погано це є, що його ніколи більше не переобрали. Because I think the people who supported him just didn't, think he was the right man anymore. І ці люди, які його підтримували, вони, навірно, так подумали, що він уже ненормальний для цього офісу. And what I'm trying to get across to you, it's not like. Що я хочу вам сказати просто. It wasn't a mighty move of God that all of us could see. Не було якогось потрясаючого движення, що всі це бачили. But within each one of us we had a dream and a vision which we followed through, and God made the bigger picture. Але в кожному з нас у нас було видіння, у нас була така мечта, і ми просто з цим пройшли, і Бог через це пройшов. And I just want to spend a little bit of time now just talking about your dream. Зараз чуть-чуть хочу так часу провести з вами, поговорити про вашу мечту. Yeah, your God-given dream.
Про те, що вам Бог дав, про вашу мечту, яку вам Бог дав. I'm just going to get Isaiah to... Isaiah, thank you. sorry, no. Slava, just to read a few verses. Слава, декілька віршів прочитає, мене Ісаю назвали. Just Luke chapter 1, verses 13 to 22. Луки, Luke chapter 1, Verses перша глава, 13 to 22. із 13 по 22 вірш. Я буду читати, так? Ангел же... 13 to 20... Is it 13, you said? Yeah. Ангел же сказал ему: «Не бойся, Захария, ибо услышана молитва твоя, и жена твоя Елисавета родит тебе сына. Наречешь ему имя Иоанн, и будет тебе радость и веселье, и многие о рождении его возрадуются, ибо он будет велик пред Господом, не будет пить вина и секера, и Духа Святого исполнится еще от чрева матери своей, и многих из сынов Израилевых обратит к Господу Богу их, и предыдет пред ним в духе и силе Илии, чтобы возвратить сердца отцов детям, непокоривым образ мысли праведников, дабы представить Господу народ приготовленный. И сказал Захария ангелу: почему я узнаю это? Ибо я стар, и жена моя в летах преклонных. Ангел сказал ему в ответ: я Гавриил, предстоящий перед Богом, и послан говорить с тобой и благовестить тебе сие. И вот ты будешь молчать, и не будешь иметь возможности говорить до того дня, как это сбудется, за то, что ты не поверил словам моим, которые сбудутся в свое время. Между тем народ ожидал Захарию и удивился, что он медлит в храме. Он же, видя, не мог говорить к ним, и не поняли, что он видел видение в храме. И он объяснялся с ними знаками и оставался нем. А когда окончились дни службы его, возвратился в дом свой. So there we have an account of the angel Gabriel appearing. Тут, що ми бачимо, що Гавриїл, він показався, появився. Explaining to Zachariah that Elizabeth was going to have a baby. Об'ясняє Захарію, що Єлисавета буде мати дитину. And Zachariah was saying, well, hang on a second, we're too old. І Захарія каже, притормози тут, ми слишком старі. These things can't happen. Це нереально, щоб воно сталося. Even though an angel of the Lord stood before him, these things couldn't happen. Представте собі, навіть ангел Господній стоїть перед ним, і він каже: ні, це не може бути. And we know what the consequences were for Zachariah. Знаєте, який вихід після цього був, да? Now let's compare this with another announcement when the angel Gabriel appeared. Давайте зрівняємо це із другим проголошенням, коли Гавриїл появився. You can read from verse 28. Same chapter, verse 28 down to 39. Із 28 по 39 вірш. Ангел водя к ней, це говориться про Марію, да? Сказав, та же сама глава, 28 вірш. Благодатная, Господь с тобою, благословена ты между женами. Она же увидела его, смутилась, и слово его размышлялось. Что бы это было за приветствие? И сказал ей ангел: не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. И вот зачнешь в чреве, и родишь сына, и наречешь ему имя Иисус. Он будет великий, наречется сыном Всевышнего. И даст ему Господь Бог престол Давида, отца его. И будет царствовать над домом Якова вовеки, и царству его не будет конца. Мария же сказала ангелу: как будет это, когда я мужа не знаю? Ангел сказал ей в ответ: Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя, посему и рожденное святое наречется Сыном Божиим. Вот и Елисавета, родственница твоя, называя неплодную, она зачала сына в старости своей, и ей уже 6-й месяц, ибо у Бога не останется бессильным никакое слово. Тогда Мария сказала: «Се, раба Господня, да будет мне по слову твоему». И отошел от него ангел. Now the angel appeared, Ангел появився, and Mary didn't have much time to think about it. а Марії багато часу не було на розмишлення. But she responded positively to the prophetic word into her life. Но вона позитивно відгукнулася на пророче слово в її життя. Now we know that Zachariah responded with doubt. Ми знаємо, що Захарія засумнівався. There was faith, but he had more doubt than faith. Там була віра, а в нього була віра, але більше було сумніння, ніж віри на той час. But Mary responded, she would have had her doubts, but she had more faith than she had doubt. У Марії теж було сумніння, але вона більше мала віри, як сумніння. Now the angel said that she had found favor in God's eyes, in God's sight. Ангел сказав, що вона винайшла благодать в очах Божих.
Now, each one of us has found favor in God's sight. Кожен з нас ми знайшли благодать у Божих очах. You know, and we have to believe that we are now in the right place. І нам треба вірити, що ми зараз у правильному місці. And when we are in the right place, we are living in God's favor. І коли ми в правильному місці, ми живемо в Божій благодаті. Now, you could look at Mary's life and say, well, you know, she's different to me. You don't know my situation. Ви можете подивитися на Марію і казати, вона від мене сильно відрізняється, вона не ті ж самі, в мене друга ситуація. But we have to think spiritually rather than physically. Але нам зараз треба думати духовно, більше як душевно, фізично. If I was to say to any mother today, якщо б я сказав любій з мам сьогодні, that you are going to have a son, в тебе буде син. and when he's 33, he's going to be executed. Коли йому буде 33 роки, його вб'ють. I don't think that mum would actually see that as walking in the favor of God. Я не думаю собі, що мама на це би дивилася і думала, це благодать Божа. You see what I mean? Ви бачите, про що я кажу? You know, she was actually not only would he die, but she would witness it. Не лише, що його вб'ють, а вона ще буде свідком цього всього. But I think often when I walk with God, when God puts something in our hearts, when God starts to birth something, we just have to run with it. Ви знаєте, дуже часто, коли Бог дає нам щось на наше серце, все, що нам треба, це бігти з ним. Because it's according to His ways, not our ways. Тому що це його путі, не наші путі. You know, Mary had her doubts, У Марії були сумніви, but she did respond positively. але вона позитивно на це відгукнулась. You know, she responded with a servant heart. Із серцем слуги. Because it's interesting how she responded to Gabriel. Як інтересно, як вона відповіла Гавриїлу. It's fix your eyes on me, a maidservant of the Lord. Fix your eyes on me, I'm a maidservant. I'm the. What you've said is true. Подивися на мене, я є його слуга. When she had her doubts, because вона мала сумніння. Whereas Zachariah said, well, how can it be? Захарія задав питання, як це може статися? Her question was slightly different. У неї було питання друге у Марії. She knew how a child came about. Вона знала, як дитина народжується. So all she wanted was some kind of explanation how it would come about. І вона хотіла це, щоб хтось їй пояснив, як воно станеться, коли чоловіка не знає. And the angel Gabriel explained. І потім Гавриїл дає відповідь на питання. Пояснює. But also she had something else to hold on to. Але в неї ще дещо було на той час, за що б можна було ухватитися. Because the angel gave her some confirmation, or a way of checking out whether it's true or not. Тому що ангел їй дав підтвердження, щоб це перевірити, чи він правду казав, чи неправду. Because the angel said, your cousin, she is also expecting. She's 6 months pregnant. Тому що ангел сказав, твоя двоюрідна сестра, вона теж буде народжувати буде, і вона вже на 6-му місяці. And we know that the next day she got up and she made haste and she went as quickly as possible to her cousin. І ми знаємо, що на другий день Марія зібралася і вона пішла до своєї сестри. And for me, see, if she had not believed, для мене, дивіться, якщо б вона не повірила, she would not travel all that way to see her cousin. То вона би не поїхала провірити, чи це правда. But this is a wonderful thing for all of us. If God is прекрасне для нас, знаєте що якщо Бог if God is birthing something within us, якщо Бог щось народжує внутрі в нас, we should hang around with somebody else who is also having something birthed within them. Нам треба знайти когось, у кого Бог вклав теж щось нове внутрі. Because the God I believe in doesn't go to pity parties. Я не вірю, що Бог приходить він на таке вечірку сожалінь. He goes to faith parties. Він приходить на вечірку віри. And it's so good for us to hang around with people of faith. І це прекрасно, коли ми можемо знаходитися в присутності людей, які мають віру. Now, you just imagine if you were Mary back in those days. Представте собі, якщо б ви були Марією у цей час. Just look at Sasha. На Сашу подивіться. Holding a young child in his маленьку arms. дитину на руках. You imagine Mary. Представте собі Марія. She's holding God's own son in her arms. Вона держить Божого сина на руках своїх. It's one thing, I mean, every mother dreads dropping a child on the floor. Кожна дівчина, кожна мама, вона боїться, щоб не уронити цю дитину на землю. But you imagine dropping God on the floor. Представте собі, що від вас Бог упаде на землю. I mean, Mary must have had so many questions, and Mary and Elizabeth, as they were together, they must have been having so many questions. But in those questions, уявіть собі, Марія і Єлісавета, вони, навірно, мали дуже багато питань. and you know,
Elizabeth would be saying, well, look at me. I'm so old and I'm having a baby. Єлисавета сказала, навірно, дивіться на мене, я така стара, у мене дитина зараз. And Mary would be saying, that's nothing. А Мері каже, це взагалі нічого. I've never even been with a man and I'm having a baby. Я навіть ніколи з мужчиною не була, а у мене дитина. So, their faith together would have built each other up. Ви знаєте, віра їх один другу строїла. So we need to walk with those who are pregnant with the same things that we're pregnant with. Ви знаєте, нам треба йти в подорож із тими людьми, які так же само беременні, як ми, із ідеєю Божою. No, I think we need to make sure that we don't try to be something we're not called to be. Well, we mustn't try to be somebody else. Нам не треба питатися бути кимось другим, чим ми не є призвані бути. Because God only gives you grace for your life. Тому що Бог дає благодать тобі на твоє життя лише. God doesn't give you grace for somebody else's life. Він не дає тобі благодать на життя когось другого. Now, I've seen people preach and they've led thousands of people to the Lord. Я бачу, як багато проповідників не проповідують, тисячі людей каються. And sometimes I preach to thousands and only 2 or 3 would come to the Lord. І інколи я проповідую тисячам, а 2 приходять до спасіння. And I remember reading a book many years ago about this man who only led one person to the Lord in his life. Я читав книгу, пам'ятаю, одного проповідника, коли він казав, що він привів одного до Господа. I'm not going to go through the whole story, but this one man. Я не буду розказувати про всю історію. He was a Sunday school teacher and taught for 40-50 years as a Sunday school teacher. Може 40-50 років він учив як учитель недільної школи. And every Sunday would ask people whether they would like to accept Jesus Christ as the Lord and Savior. І кожну неділю він просто задавав питання одне і те ж. Чи хотів би ви прийняти Ісуса Христа в своє життя? And in all this time he only led one person to the Lord. За ці всі роки один чоловік покаявся. But as we follow, fortunately we have history. А якщо ми дивимося по історично, It tells us that one boy led many people to the Lord. Розказує про то нам історія, що цей один хлопчик, він привів сотні тисяч до Господа. One of which was a man called Billy Graham who led more people to the Lord than anybody we ever know. Його ім'я Біллі Греєм. Він привів стільки людей до Господа, що ми не можемо, нікого більше такого немає у світі, хто б стільки людей привів до Господа. But if it wasn't for that one Sunday school teacher who led that one person to the Lord, millions of people probably wouldn't know about Jesus. Уявіть собі, щоб цей один чоловік, який був у недільній школі, не проповідував цьому одному хлопчику. Скільки б мільйон людей потеряли можливість знайти спасіння. I probably wouldn't know Jesus because it was Billy Graham who led me to the Lord. Я би, навірно, не знав Ісуса Христа, тому що Біллі Греєм мене до Господа привів. Because of one man. Тому що із одного чоловіка багато років назад. And I just want to finish now by just saying. Хочу закінчити зараз. It doesn't matter. You could look at yourself and say, what does God see in me? Можете подивитися на себе і сказати, що Бог у мені побачив. God sees in you. He wants you to be yourself. Що Бог хоче, щоб ти був сам собою. But he sees your potential. Але він бачить твій потенціал. Slava spoke about Слава говорив about Jacob. Про Якова. No. We could see Jacob where he was, but God saw where he was going. Ми можемо бачити Якова, де він був, але Бог знав, куди він іде. Because if we look at Abraham, Isaac and Jacob, коли ми дивимося на Авраама, Ісаака, Якова, they all follow the same purpose in God. Вони слідують одної і тої ж цілі в Господі. But each one of them had to get the vision for themselves. Але кожен з них має видіння для своєї судьби, лічне. They couldn't just accept what their father had told them, their natural father. Вони не хотіли приймати те, що батько їм сказав, їх натуральний батько. They had to get a fresh revelation of God. Їм треба було мати свіже відкриття від Бога, лічно. Now it's interesting in life that we can often learn Christian things from non-Christian people. Інколи ми в житті можемо навчитися християнські речі від нехристиян. Now we could look at Joseph in the Old Testament. Іосиф в Старому Заповіті. I mean, how many followers of God were involved in him being released into his destiny? Скільки багато людей було в його житті, які повлияли на життя перед тим, як він був висвобожений у судьбу Господню? None at all. Ніхто. Because his own brothers and sisters sold him into slavery. Браття, сестри продали його. And from then on, it was the non-Hebrews who released him into his destiny. І з того часу були не євреї, які висвободили його в його судьбу в Бозі. And I think,
we can often just say, all things we have to be Christian. All things we have to be. We only go do Christian things. We don't get involved in things around us. І все, що ми часто можемо казати, що все, що нам треба, це бути кругом християн постійно, робити християнські зібрання і так далі. But if God has called you individually into whatever He's called you into, Але якщо Бог тебе призвав індивідуально, до чого Він тебе призвав в цьому світі, He will give you the grace for that walk. і Він дасть вам благодать для цього, щоб це пройти. Now it's interesting because you know Starbucks? Everyone knows Starbucks? Ви знаєте про Starbucks кофе? Чули про нього? Це американський такий бренд кави. It's interesting if you follow the history of Starbucks. Якщо ви дивитеся історію Starbucks, кави. Yeah, because their founder, the original owner, their founder, he worked for a coffee company. Тот, хто має основний пакет цієї компанії, він робив на кофейну компанію. And he realized that every single human being had three things in their life. І він поняв щось, що кожна людина має три речі в своєму житті. Three things or three places that drove them. Три речі, які їх притягують. And all he had to do was somehow come up with a company and he could be one of these 3 points or 3 places. І все, що йому треба було, це стати цією фірмою, яка б мала ці три речі. Now, he thought most people would have a focus on their family. Більшість людей будуть мати свій фокус на сім'ї. So he can't compete against that. Він не може проти цього йти. And then most people will have a commitment to some kind of work. Багато людей, вони будуть мати посвячення своїй роботі. And he couldn't compete against that. І він не міг проти цього йти також. But everybody had what he referred to as the third place. І він мав якби третій момент, про що він говорив. Now the third place is where people like to hang out. Третє місце – це там, де люди люблять збиратися в місті. So if you look at your own life, you could say that Ви дивитеся на своє життя, наприклад, і ви можете сказати. You have a commitment to your family, you have a commitment to your work. Ви посвячені своїй сім'ї, посвячені своїй роботі. And you have a commitment to the church. І у вас є посвячення церкві. And he thought, well, і він подумав, I want to make sure that Starbucks is a place people can come relax. And he started bringing in sofas and tables where people could sit and read books. І він подумав так, я хотів би, щоб Starbucks був це місце, де б люди могли збиратися, попити каву, відпочити. І він почав заносити столи, всякі диванчики і все остальне. And if you read his autobiography, he said he actually got his teachings and his belief from the Hebrews, from the Jews. І якщо ви читаєте історію його автобіографії, то ви побачите, що він взяв це все від євреїв. And I really am going to finish with this point. І зараз я хочу цим завершити. Our third place, the place where we want to hang out, must be the local church. Третє місце, де ми хочемо збиратися, це має бути наша локальна церква. Because that's when we can have a freedom, that's when we can be natural in the supernatural. Там, де ми можемо бути натуральними у сверхдуховному. That's when we can encourage each other. If God is birthing something within me, I can get там, others. Де ми можемо ободряти один другого, то що Бог, якщо він дає внутрі в мене. I can get others to stand with me and pray for me. Другі можуть зі мною стояти і молитися. And it's the same for all of you. You may це все для всіх вас. You may wonder what God is doing, but it's a case of just coming together and just standing together. І ви можете задавати собі питання, я не знаю, що Бог робить, але це місце, де ви можете стояти в місті. And sometimes you just have to speak it out and believe it and get others to stand with you. І все, що вам треба, це просто ісповідати це і вірити в це. І хай другі стоять з вами. It just amazes me how you can, if you get excited about it, how other people can get excited about it. І якщо ви захвачені радістю в цьому, ви побачите, наскільки другі люди будуть захвачені цим. Now it's not always going to be easy and it hasn't always been easy. Це не все буде легко, і не все було легко. No, for Mary, it wasn't easy. Her life Не wasn't було easy. легко для Мері, їй було тяжко для Марії. I mean, first of all, she had to grow up with Jesus in her household. Перше всього, їй треба було жити з Ісусом, який виростав в її домі. Then she had to, we had to go through the death, the resurrection, and then the disciples being killed. Потім їй треба було пережити, що його розп'яли, потім він воскрес, потім його учнів гонили, убивали. So, I've often thought about Mary. I mean, Я думав про Марію, і I mean, when my son goes to a very large school, мій син ходить у дуже велику школу. and there's 100 or so people the same age as him. Може більше сотні дітей з його віку. Imagine Jesus, there was nobody the same age as him. Уявіть собі, Ісус не мав нікого з тих же самих років. All the firstborn in his time have been killed. Всі, хто народилися, первенці народжені, тоді були вбиті. Now, as a mother, that would have been quite a serious consequence to bear. Це досить серйозні такі обставини,
коли ти мама такої дитини. And that's why we have to go back to what God has birthed in us and get other people to stand with us, other people to encourage us. І це із-за того нам треба вертатися до того місця і винайти то, що Бог вклав в вас, народження, чим ви забеременні, і другі люди мусять стояти в місці з вами і просто вас ободряти в цьому. So just to close, I just want to say that Хочу закрити на цьому. whatever God has birthed in you, Що Бог у вас вклав? even if you think nothing's happened for years, don't lose hope. Навіть якщо ви не бачили, щось сталося роками вже, не тіряйте надію. Because we have to stir things up because God is moving today. І нам треба це сколачувати в нас, тому що Бог він двигається сьогодні. We are seeing our world in conflict. Ми бачимо наш цілий світ, він в конфлікті. But in all this chaos, we are the answer as Але в individuals. цьому хаосі ми є відповіддю. So I just want to finish by just praying with you, if that's okay. Хочу помолитися за вами, якщо можна. And let's just pray that God would really, the Holy Spirit would really stir up within you whatever Я that, би хотів, щоб Дух Святий просто вас возмутив внутрі. whatever He's birthed in you, whatever То, що він клав у вас, your original вложив. vision was, so that you don't lose hope and you pick it up and you run with it. Що вся ця видіння, яке у вас було, щоб ви просто слідували з ним, побігли з ним. Let's pray. Father, we just thank you for the opportunity to be together. Батько, я дякую тобі за можливість бути в місті. And Lord, although I come from a different nation, Господь, навіть якщо я є з другої нації, I am part of the same kingdom as the people here. але я є частиною того ж самого царства, що люди тут. I'm part of your kingdom. Я є частиною твого царства. And for each one of us here, you've invited us to be involved in the affairs of your kingdom. І ти кожного з нас запросив бути частиною твого царства. And when you call us, І коли ти призиваєш нас, you give us the provision. ти даєш нам провізію. And Lord, I just ask that to the power of your Spirit, І, Господь, я прошу тебе, щоб силою твого духа you'll just take us back to the time when you birthed something within us. візьми нас в цей час, коли ти дав нову мечту в нас, народив в нас. And although things may have not come to fruition, although things haven't been fulfilled, І навіть які деякі речі в них ще не сталися, не відбулися. that today by your Spirit you'll just stir us Сьогодні all up. твоїм духом Just stir us all up. підніми це опять в нас. And we'll feel a release, a mighty release in God. І щоб ми чувствували це висвободження, сильне висвободження у Бозі. That your power within us will rise up. Щоб твоя сила, вона піднялась внутрі в нас. And it's maybe a case of just shaking someone's hand or putting an arm around them. І це можливо просто когось обняти, комусь пожати руку. But we cannot only take the towns, the cities, but we are nation takers. І ми не лише для того призвані, щоб брати ці города, великі города, але щоб ми потрясли всю націю. And with you within us and around us, І коли ти є в нас і кругом нас, there is only one way, and that way is forward. і лише одна є дорога, і це дорога вперед. So the power of your Spirit, I just pray a sealing on everything that's been spoken, everything that's been received. І я молю тебе просто, щоб сила твого духа просто настала як печаттю і запечатлила все це, про що ми чули сьогодні. That the devil will no more speak fear into our lives. Щоб диявол він не міг говорити більше страху в наше життя. Because we will realize that we have the Spirit of power within us. Тому що ми маємо духа сили внутрі в нас. And nothing can stop that. І ніщо не може це встановити. So Jesus, we just give you the glory. Ісус, ми віддаємо тобі славу. We give you the thanks. Ми віддаємо тобі хвалу. And we just confirm that we are your Подякую. soldiers and we are your servants and we are your children. І ми це підтверджуємо, що ми є твоя церква, твої солдати, твої діти. And today is a new day. І сьогодні є новий день. Amen. Амінь. I just want to finish, but I just want to say quickly that Хочу щось ще сказати дуже скоренько. that every day you should get up and say, today a miracle is going to take place. Я вірю сильно в дусі, хочу вам сказати, що вам треба, коли ви пробужаєтеся кожного ранку, вставайте, кажіть. Сьогодні є день, коли я получу Боже чудо. Because otherwise what will happen is apathy and will step in, the devil will step in and you'll just think today's going to be the same as yesterday. Тому що по-інакшому, що станеться, апатія прийде, дьявол вам скаже, сьогодні такий же день буде, як і був вчора. But if you get up every day and say Але today кожен раз, коли ви a miracle will встанете, take place, станете сьогодні, станеться Боже чудо. then it's amazing how many miracles take place. Ви побачите, скільки чудес станеться. Amen. Амінь.